силами. І от від того, як ця трійка центральних півзахисників допомагатиме ліберо Гіоане і стоперу Саблічу, мабуть, це таки залежатиме доторканість чи навпаки недоторканість воріт Віталія Реви. Принаймні, от до цієї хвилини півзахисники Динамо дуже продуктивно допомагали своїм захисникам, і їх також заслуга в тому, що Віталій Рева в сьогоднішній зустрічі майже по-справжньому і не вступав у гру. І за бокової лінії Флорін Чернат вів м'яч на Андрій Смачний вів м'яч на Флоріна Чорната. Ну, досить легко втратили цей м'яч господарі. Контратака уже не вийде. У англійців Беламі до м'яча не дотягнувся. І кияни. Ну і цікаво все-таки, чи продовжуватимуть динамівці грати у притаманному, принаймні в сьогоднішній зустрічі для них стилі на контратаках, чи можливо гратимуть якось інше. По-іншому це залежатиме, мабуть, все-таки і від того, що їм підкаже Олексій Михайличенко, і від того, як діятимуть суперники. Думаю, якраз дійсно зараз треба шукати ці вільні зони у обороні Ньюкасла, на половині поля Ньюкасла, коли команда Робсона піде вперед, коли вона намагатиметься атакувати більшими силами, може десь навіть трохи і авантюрно, хоча, ви знаєте, Ньюкасл, ще раз кажу, коли він тисне, коли він дійсно атакує по-справжньому, то не так багато моментів, щоб контратаку організувати, але динамівці вже доводили, що вони можуть у цьому матчі це робити. Зараз з м'ячем Олександр Хацкевич, передача на Максима Шацьких. Той може зупинити і зіграти на правий фланг. Ну, що зробить Максим? Він шукає партнерів там у центрі. Ну, цю передачу перехопив, але м'яч відскочив туди на фланг. Пєєв грає на Милащенка. Ось так завмер Милащенко, чекає підтримки партнерів. Сам вирішив піти у центр, але м'яч тут відпустив від себе. Баварія зрівняла проти Депортіво. Там 2-2 і Мілан Ланс 2-0. У нас атакує Ньюкасл Кірон Дайер. Ось там відкритий край Беламі на фланзі. На нього пішла передача. Горан Саблич має встигнути, має встигнути! І встигає Горан Саблич, відбиває м'яч на кутовий. З лівого флангу будуть виконувати це стандартне положення гості. Горан Саблич на наших екранах. Молодий центральний захисник Динамо. Один із багатьох дебютантів команди Олексія Михайличенка. Ну зараз гаряче буде у штрафному майданчику господарів поля. Удар по воротах на місці Віталій Рева. Оплески вболівальників на адресу голкіпера, але потім уже Віталій все-таки поквапився із зведенням м'яча, а можливо і Флорін Чернат, який втомився, можна в цьому не сумніватися. Сьогодні дуже активно діяв Флорін на полі і не встиг на цей пас голкіпера. Заміна у складі команди Ньюкасл. І одразу дві навіть заміни. Не потрібний вже зараз Аарон Х'юз, йде з поля, виходить на Алберто Солано. І також виходить Лоран Робер. Ось вони флангові гравці, Робер замість Бернара. Флангові гравці, які, власне, і визначали гру команди у минулому сезоні. Скажу лише, що Робер зробив 11 передач, після яких забивали партнери. Солано – 9. Уявіть собі, який потенціал, атакуючись появою цих двох футболістів. Саме зараз їх випускає сер Бобі Робсон, отже перуанець та француз. І пішла подача у штрафний майданчик, спроба удару по воротах. Думаю, з часом ми побачимо і когось зі свіжих форвардів, зокрема Ломана Трезора Луа-Луа. У першому таймі ми обіцяли вам надати інформацію, яка буквально от перед нашою трансляцією потрапила до ваших коментарів із Федерації футболу України. Отже, сьогодні у Стамбулі, в Туреччині, пройшов перший день засідання виконкому УЄФА. І на запрошення УЄФА точкою зору щодо сучасних питань розвитку футболу в країнах Центральної і Східної Європи поділилися у своїх виступах президент Федерації футболу України Григорій Суркіс і президент Болгарського футбольного союзу Іван Славков. Пан Суркіс буквально за годину до початку цієї зустрічі прибув із Стамбула до Києва. От розповів про те, що він виступав і, зокрема, але зараз, вибачте, можливо, Флорін Чернат зробить рахунок іще більш приємним для нашої команди або партнери Флоріна. Флорін сам вирішив бити, ну як же так, два партнери очікували передачі і, мабуть, все-таки зробивши такий дальній рейд з м'ячем, уже сили не ті були для завершального удара у футболіста київського Динамо. Ну, так чи інакше, втратили господарі шанс для того, щоб
збільшити рахунок до 3-0. І тим самим цією атакою підтвердили, що сьогодні, принаймні от до цієї хвилини, з контратаками у динамівців все гаразд. Переважно по центру організовували свої контратаки динамівці, ну, на відміну від тих зіркових сезонів, коли в «Динамо» грали на флангах Дмитрулін і Лужний, і тоді, ну, а Косовський на лівому фланзі в півзахисті, тоді саме флангові контратаки наводили паніку на захисні порядки багатьох європейських клубних команд. Ось ми говорили у першому таймі, що, можливо, за ними були передачі у виконанні того ж таки Леандро. Зараз якраз, можливо, можна було віддати пас на Максима Шацьких, але Флорін вирішив сам пробити, ну, врешті-решт також загрожував воротам суперника. От Тіберіо Гіоанне з м'ячем на своїй половині поля. Ну, а продовжую цю тему ось про виконавчий комітет УЄФА. Дійсно, дуже важливо, що там піднімають ось ці питання розвитку футболу на пострадянському просторі, у Східній Європі взагалі. Ми знаємо, що 15 місць у різних комітетах, комісіях УЄФА отримала Україна. Дуже важливо, щоб і ця частина Європи, ось країни, які нас оточують, наші країни-сусіди, активно працювали в УЄФА. Ми пам'ятаємо, скільки у нас завжди було скарг, скажімо так, на керівництво футбольне, якраз на таке своєрідне ставлення до Східної Європи. Ось саме така робота і проходить зараз, щоб поставити, скажімо так, всіх однакові, в рівні умови. І, зокрема, Федерація футболу України теж бере в цьому доволі активну участь. 27 хвилин приблизно зіграли команди у другому таймі. Динамівці ведуть в рахунку 2-0. Ну і от такий штурм одразу після того, як другий гол пропустили футболісти Ньюкасла. Штурм англійців дещо вщух. І динамівці продовжують досить таки солідно і впевнено вести гру. Незважаючи на те, що гості частіше таки володіють м'ячем, але все-таки господарі поля переграють підопічних сера Бобі Робсона в цій зустрічі. Ну, мабуть, результат про це найяскравіше і свідчить. Принаймні, поки що. І не будемо забувати дійсно про те, що говорив Дмитро Джулай, що команда Ньюкасл – одна із тих команд, яка, програючи з рахунком навіть таким вже помітним, відчутним, як 0-2, може зрівняти рахунок в зустрічі. Ну, а те, що англійці будуть битися до останньої секунди зустрічі, можна не сумніватися. Попереду довга турнірна дистанція у груповому турнірі. Щодо динамівців, то, як керівництво клубу запевняє вболівальників, зараз головне для динамівців створити конкурентоспроможний колектив, той, який у найближчих сезонах, ну, можливо, через рік, два-три, я не знаю, коли, через п'ять, але зумів би знову-таки поборотися, як наприкінці 90-х років, за почесний кубок європейських чемпіонів, виграти Лігу чемпіонів. Не знаю, можливо, це й нездійсненна мрія, але треба ставити максимальні завдання, щоб долати хоча б, ну, якісь наступні сходинки. Принаймні, зараз, якщо динамівці не вийдуть до наступного кола групового турніру, але при цьому продемонструють футбол, який подобається вболівальникам, гадаю, що глядачі, які спостерігають за матчами «Динамо», залишаться задоволеними. Горан Гавранчич, так, зараз з'явиться на полі у київського «Динамо». Ну що ж, думаю, ми з радістю привітаємо цього футболіста, який блискуче відіграв у «Софії» проти «Левські». От зараз така «Динамо». Гіанна грає на Черната. Чернат перевів на правий фланг м'яч. Як там, звідти будуть? Знову повертають на Черната. Флорін б'є по воротах і вище пролітає м'яч. Ну і зараз буде ця заміна у складі господарів поля. Замість Хацкевича, якого, думаю, зараз оваціями проводжатиме трибуни, виходить Горан Гавранчич. Думаю, що саме ось на цей час, який залишається, у Горана мають бути сили. І давайте послухаємо, як будуть проводжати Хацкевича, зустрічати Гавранчича. Дякую вболівальникам і Олександр. Ну, насправді, ви знаєте, ті, хто постійно ходять на футбол, думаю, знає, що Хацкевич один з найулюбленіших серед вболівальників гравців «Динамо», саме ось за свій характер, за свою гру. Так все бувало по-різному, скажімо так, у Хацкевича. Але ось все одно пам'ятають тільки найкраще, тільки хороше. І навіть ось те, що я говорив про наших англійських колег, які запитували про Хацкевича, вони теж чудово знають, що він може на полі.
Щодо Хацкевича, до речі, який сьогодні проводить свій вже 52-й матч у Єврокубках, так само, як і Андрій Гусін, от з тих гравців, які на цю Лігу чемпіонів заявлені у «Динамо», це найкращі показники, то хотів би сказати, що так, дійсно, за час кар'єри у складі київського «Динамо» Олександра Хацкевича були навіть такі моменти, коли тренери і керівництво клубу не знало, куди прилаштувати цього футболіста. Ну, щось йому не подобалося і в «Динамо», і в окремих матчах просто відверто відбував номер, так би мовити, Олександр на полі. Проводив з ним виховну роботу не раз і не два, мабуть, і не три. Валерій Лобановський і президент клубу, тоді ще Григорій Суркіс, потім Ігор Суркіс. Ну, мабуть, все-таки подорослішав Олександр Хацкевич, взявся, так би мовити, за розум, і в результаті дійсно він є одним із однією з ключових фігур як у складі київського «Динамо», так і особливо в складі своєї національної збірної Білорусі. Так що хотілося б, щоб і надалі цей футболіст служив нашому клубу. Ну і якщо Білорусь не буде грати проти збірної України в окремих турнірах, то і в своїй збірній Білорусі. Зараз дещо сутужно було в захисті у динамівців, і тому удар за межі поля і за бокової лінії вели м'яч у гру англійці. Ну що ж, дві заміни, які зробив кілька хвилин тому Бобі Робсон, наставник Ньюкасла, нічого особливого з точки зору продуктивності атак Ньюкасла поки що, принаймні, не принесли. Зараз простільна передача, динамівці виносять м'яч із свого штрафного майданчика, треба зустрічати і, мабуть, все-таки більш щільно опікати гравців Ньюкасла, які володіють м'ячем біля штрафного майданчика. Контратака «Динамо» ні. Відпустив м'яч зараз трохи далеко Максим Шацький, коли намагався ось тут його прокинути собі на хід. Ну а там передачу віддавав Флорін Чернату. Зараз довгий непоганий пас на Кірона Дайера. Він навішує на дальню штангу, але там Сабліч стежить за Крейгом Беламі. Ось у цій боротьбі на високий Беламі таки відібрав м'яч у Сабліча. Ну і тут Горан змушений відправляти вже м'яч за бокову лінію. Беламі швидко дуже повертає м'яч у гру. Знову з м'ячем Беламі, там відкривається у штрафному майданчику Лоран Робер. Але як зробити передачу, коли два гравці «Динамо», Сабліч та Пєєв перед валійцем? Тут боротьба за м'яч, то Брайан все ж таки все контролює. Ланс забив ворота Мілана, і також є ще зміни у рахунках. Манчестер Макабі 4-1, а от Олімпіакос виграє у Байера 5-1 у фіналіста Ліги Чемпіонів. Ось так команда Клауса Топмюллера, втративши Зе Роберту та Балака, розсипається практично на очах. Ще одна заміна. Все ж таки не випускає Ломана Трезора Луа-Луа Бобі Робсон. Він випускає Шоу Амеобі. Замість Алана Ширера, до речі. Ось так залишає поле капітан Ньюкасла. І виходить молодий Шоу Амеобі. Ну, чесно скажу, я очікував, що все ж таки буде Луа-Луа, який частіше виходив на поле у цьому сезоні. І, власне, вже забивав у цьому сезоні. Але випускає гравця, який, може, зіграв трохи менше, але все ж таки гравець доволі потужний, Амеобі. Непогано захищає м'яч корпусом, що він одразу ось починає демонструвати. І обігрує він там Горана Гавранчича. Але потім все ж таки ось у цій боротьбі не встояв на ногах. І буде зараз штрафний удар. Ось так одразу його заробив Шоу Амеобі. За ним теж дуже уважно треба буде стежити. Лоран Робер виконує цей удар. Ось дивимося ще раз, хоча насправді подивіться, Горан руки вже підняв, там Амеобі сам за нього чіплявся, щоб не впасти, але як би там не було, штрафний призначив Туральдо Гонсалес. Дуже серйозний момент біля воріт динамівців, отже Робер виконує штрафний удар. Чимало гравців обох команд у штрафному воротарському майданчику киян. От зараз арбітр дасть свисток. Так, Робер, що, можливо, бив у ближній кут воріт. Так, влучив у стінку з двох гравців «Динамо». І тепер уже кутовий удар з того ж таки правого флангу. Баварія Депортіво 2-3. Ну, там і матч виходить. У нас подача кутового Рева на виході. І буде ще один кутовий. Ну, ось там дуже важко було Віталію Реві. Зараз так активно пішли на цю подачу футболісти Ньюкасла. І вже поспішає на той, на протилежний фланг, на Уберто Солану. Він буде виконувати
кутовий з лівого флангу атаки своєї команди, з правої ноги. Ну і там велика кількість гравців Ньюкасла. Шостий кутовий, як ви бачите, у гостей. Підкручує Солано, Рева кулаком. Ну так і вибив м'яч. І там претензії у нього до арбітра, що, мовляв, було порушення правил. Можна грати, м'яч не вийшов за межі поля. Набирає швидкість Олександр Новащенко. Обігрує Кірана Дайра. Можна йти далі. Ну ось тут передачу. Але цю передачу перехоплюють. Робив і Олександр Малащенко, але розібралися суперники. Ось Нікос Дабізас веде боротьбу. Малащенко проти нього фолить. Але молодець Олександр, що до останнього до свистка, не чекаючи, вірніше, свистка, продовжував боротьбу за м'яч, хоча, звичайно, і порушив правила. Ну, а що стосується попереднього епізоду, то буквально кілька сантиметрів не вистачило Олександрові для того, щоб перевести м'яч на правий фланг. І атака, контратака динамівців тоді, звичайно, мала б розвиток. Штрафний удар, чергове порушення правил. Ну, тут уже динамівці лише удвох атакують ворота, але удар в виконанні Георгія Пєєва неточний. Ну, а так би мовити, час зараз грає на Динамо. Хвилин 10 до завершення поєдинку. Звичайно, що ми не знаємо і поки що не можемо знати, скільки арбітр додасть. Гадаю, що не менше 3 хвилин, оскільки вже 5 замін у другому таймі було. Проведено 2 в Динамо і 3 в Ньюкаслі. Отже, стільки часу треба динамівцям ще, ну, мабуть, насамперед вистояти під атаками англійського клубу, який іде невпинно вперед до воріт Віталія Реви. Солано на правому фланзі атаки своєї команди не дочекався, щоб хтось із партнерів для одержання передачі відкрився, і тому змушений був зіграти через задню лінію своєї команди, через захист. Знову Солано. Ну, ось це його вміння. Така передача в один дотик, потім Дайер. Рева вибиває цей м'яч, але тут знову Солано. Це може бути і далі небезпечно. Алберто Солано зберігає м'яч, намагається обіграти. Тут дуже уважно треба діяти проти нього. І, власне, саме так і грає зараз Андрій Несмачний. Нехай собі там танцює Солано. Кутовий, все ж таки кутовий. Заробив поранець кутовий тут біля воріт динамівців. І вже залишив м'яч для Лорана Робера. Ось французький півзахисник готується подавати м'яч з кута поля. І ми пам'ятаємо, як він небезпечно підкручував під час своєї попередньої подачі. Зараз знову крутить і знову Рева. Рева переправляє м'яч за межі штрафного майданчика. Ярколеко грає вперед на Флоріна Чорната. Просить передачу Милащенко. Чорнат поки що тримає м'яч. Набирає швидкість Шацьких. На нього йде пас, ні, все ж таки не Милащенко, а вже він хотів зіграти на Шацьких в один дотик, але не вийшло, і м'яч переходить до Ньюкасла. Байер забив Олімпіакосу, другий м'яч, там 5-2, але все одно це навряд чи покращує настрій шанувальників команди з Леверкузена. У нас Ньюкасл атакує. Ну ось Шола Амеобі у центральному колі грає на Лорана Робера, той на правому фланзі, хоча частіше діє на лівому, не вдалося пройти. Шацьких назад на Чорната, той одразу в один дотик, непогана передача, але тут Дабізас підстрахував партнерів і не дав проскочити до воріт Олександру Милащенку. А ми обі, ось як він поставив зараз корпус. Несмачно, але несмачно у підкаті. Зіграв, м'яч прилетів до Уго Віани, той грає на Лорана Робера, і того одразу атакує, в свою чергу, вже Андрій Несмачний. Робер, пас у штрафний майданчик, але там Тіберіо Діоане. Уже очевидно, що втомилися футболісти обох команд. Динамівці в сьогоднішньому матчі більше ведуть захисні дії. Отже, зрозуміло, що більше сил витрачають вони, але ті хвилини, що залишаються до фінального свистка, все-таки, чи так мовити, через не можу, треба грати до останнього. Ну, не поспішає Віталій Рева, це зрозуміло. І ще кілька секунд буде виграно. Можливо, наприкінці матчу Олексій Михайличенко зробить іще одну заміну. Принагідно скажу, що сьогодні в заявці Динамо серед 18 гравців, окрім тих, які вже вийшли на поле, Милащенка і Гавранчича, в запасі залишаються Рустам Худжамов, Бадр Каддурі, Діого Рінкон, Ласло Боднар і Ігор Скоба. Посилювати атаку навряд чи за таких умов, за такого перебігу подій на футбольному полі, мабуть, нелогічно. Ну, можливо, міг би вийти на поле Ласло Боднар і допомогти своїй команді в останні хвилини в захисті. Можливо, а можливо, замін і не буде. Зараз, принаймні, іще одна спроба пройти вперед у виконанні Горана Гавранчича. Порушенням правил
фіксує арбітр зустрічі. Штрафний удар. Дивимося іще раз у повторі. Ну, тут Енді О'Брайен, програвши у швидкості динаміку, змушений був порушити правила. Невже з цієї дистанції Флорін Чернат битиме прямо по воротах? З такої дистанції, володіючи дуже сильним ударом, у Динамо б'ють Ласло Боднар і Максим Шацьких. Флорін Чернат з зовнішнім боком стопи виконував цей удар, підрізавши м'яч. Ви бачили, по якій дузі полетів м'яч. Ну, що ж, в рамку не вилучив. І тепер динамівці відходять назад, але не до свого штрафного майданчика. От, принаймні, зустрічають суперників в районі центрального кола. Робер відірвався таки від опіки, але м'яч відпустив. Віана переправляє на Алберто Солано цей м'яч. Зараз португалець. Солано. Ще один пас на фланг. Тут підключився Енді Гріфін. Ну і Олександр Милащенко працює в обороні. Забрав м'яч у Енді Гріфіна. Ну і зараз так зробив те, що хотів зробити. Змусив суперника вибити м'яч за бокову лінію. Андрій Несмачний вкине цей аут. Ну що ж, не так багато часу залишається. Думаю, дуже скоро ми побачимо, скільки додає Ітуральдо Гонсалес у цьому поєдинку. Леко. Фолив зараз Ярко Леко. В спину підштовхував Кірона Дайера. Буде штрафний удар у Ньюкасла. Може, навіть і розіграють. Лоран Робер просить все ж таки у м'яч у Віани і буде подавати, безпосередньо підкручувати у штрафний майданчик. Там зараз 5 гравців Ньюкасла. Робер б'є по воротах, але от здається, що він все ж таки не те робить. Не те, що просив його Робсон. Пам'ятаєте, той його удар з гострого кута, зі штрафного по воротах зараз пробиває. Сподівається сам щось зробити Лоран Робер. Ну, він то забив в минулому сезоні 5 м'ячів зі штрафного, але не з такої ж дистанції, не з такої позиції були ці удари. Солано. Ось атака Ньюкасла. Є трохи вільного простору. Пас на Кірона Дайера. Той ще непогано грає. Офсайд. Офсайд фіксують арбітри у Крейга Беламі. Ну, з виходом на поле в середині другого тайму на заміни Робера і Солано. Ну, десь хвилин 10-15, мабуть, дещо в тіні перебували ці футболісти. Активністю не відзначалися. То от в останні ті ж хвилин 10 уже ми можемо констатувати, що вони і Робер, і особливо Солано значно загострили атакуючі порядки своєї команди. Ну, а що стосується головного завершального удару, то поки що справа до цього у футболістів Ньюкасла не доходить. Це наслідок уважних і впевнених дій в захисті захисників і півзахисників київського «Динамо». Олімпіако з Байер 6-2. Боже мій, що там відбувається? Да, ну, Греції 6 м'ячів пропустив Байер. 6 м'ячів, а Шахтар 1-5. Про той жахливий поєдинок навіть згадувати не хочеться. Український клуб, український чемпіон програти далеко не найкращій команді Європи. Навіть не далеко не найкращій команді, може, Австрії. І Австрії, так. Останнім часом. Принаймні, кутовий подають динамівці. Гівен забирає м'яч. Ось я, до речі, говорив, коли Барса забила третій м'яч, там що зрозуміло у матчі Барса-Брюгге. Насправді там рахунок 3-2 став. Так що там цікаво буде на останніх хвилинах поєдинку. Ну і в нас зараз буде м'яч у київського «Динамо». 2-0 динамівці виграють. Шацьких та Хацкевич – автори цих забитих м'ячів. І зараз Андрій Гусін так просить підтримки глядачів. Ну дійсно, зараз, думаю, можна вже на останніх хвилинах і не сидіти вболівальникам, встати і добряче підтримати свою команду скандуваннями. Нова атака «Динамо». Непоганий пас. Флорін Чернат. Ще одна навісна передача. Положення поза грою фіксують Єрко Леко. Ви бачите, що закінчиться 90-та хвилина поєдинку. Ну і ще, може, хвилини 3-4 команди зіграють у цьому матчі. Може, саме стільки часу є у динамівців для того, щоб відстояти ось цей поки що переможний для них рахунок 2-0. Останні атаки в цій зустрічі англійських футболістів англійського Ньюкасла. Ну, можливо, певною мірою динамівцям і зараз, вибачте, небезпечний момент, неточний удар. Можливо, можна говорити про те, що футболісти Ньюкасла на старті чемпіонату у прем'єр-лізі
Поки що, ох, який прикрий момент. Ну, Беламі так завжди робить, завжди робив і, думаю, буде робити постійно. Ви знаєте, ще коли він грав ось за Норвіч у першому дивізіоні, цим відзначався. Перейшов до прем'єр-ліги у Ковентрі, в Ньюкаслі. Нічого не навчило його ось все те, що з ним було, дискваліфікації, жовті картки. Ну ось дуже добре, що не зреагував Тібері Огіану, найважливіше. Ну, але дуже прикро, що не зреагував і арбітр зустрічі. Арбітр якраз спиною був до цього інциденту. Ну, чим, знаєте, чим Беламі скористався, так? В Англії, до речі, ось там є така практика, якщо арбітр не бачив епізоду, потім спеціальна комісія переглядає відео і може вже покарання якесь зробити. Ну, не знаю, у УЄФА, здається, такого немає. Ну, ви бачили, 3 хвилини додав Туральде Гонсалес і вже пішов цей час. Час, який додав арбітр іспанський у цьому матчі. Атака Ньюкасла, Лоран Робер прострілює небезпечно. Ну і тут м'яч відскочив від несмачного до рук Віталія Реви. На жаль, кіпер вводить м'яч в поле, сильно б'є на половину поля суперникам. Суперників два футболісти Динамо. Максим Шацьких боровся із футболістами Ньюкасла. Ті відбирають у нього м'яч. А це попередній епізод, коли спокійно і впевнено зіграв Віталій Рева. Власне, ніхто із англійців на цей пас, на цей м'яч не виходив. Ну і в захисті динамівці теж зіграли надійно. Описки на адресу голкіпера київської команди. Рева не буде поспішати вводити м'яч в поле. Мабуть, вже трохи менше 2 хвилин до фінального свистка. І ми з нетерпінням чекаємо цієї миті фінального свистка. За умови, якщо рахунок не зміниться. Ну, на 3-0, будь ласка, але на інший, звичайно, неприпустимо. Сьогодні динамівці насамперед своєю шаленою самовіддачею, колективізмом заслужили на перемогу в стартовій зустрічі групового турніру Ліги Чемпіонів. І вони близькі до цього успіху. Що? Олександр Малащенко, ні. Не вдалося Олександрові. Важливо відзначити, що ось та тактика, яку розробив тренерський штаб на цей матч, її втілили, ну, практично бездоганно кияни, адже ось, ну, моментів, суперсерйозних моментів, не скажеш, що їх було взагалі багато у Ньюкасла. Ну так, якісь там спроби ударів, поворотах і все. Ну от контратака, вже офсайд там був у Максима, але Чернат проходить сам, ну, в боротьбі з 4 суперниками, ну так то просто. Одразу скажемо, що буде ще у нас інтерв'ю, думаю, що з Олексієм Михайличенком. За правилами УЄФА, команда, яка виграє, тренер їй дає інтерв'ю першою, а Динамо виграло цей матч. Бо ось він, фінальний свисток. 2-0, Динамо Ньюкасл. М'ячі забили Шацьких і Хацкевич. 16 і 62 хвилина зустрічі. Вітаємо Динамо із успішним стартом у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Так тримати, хлопці, молодці. Вболівальники на трибунах Олімпійського, ви, звичайно, чуєте, як вітають успіх команди Олексія Михайличенка. Ну що ж, вдався дебют і у молодого наставника Динамо у дуже відповідальному і престижному турнірі, яким є вже груповий турнір Ліги Чемпіонів. Як би там не було, а сьогодні серйозна команда, серйозний суперник протистояв динамівцям. Англійський Ньюкасл, команда, яка посіла 4-ту сходинку в прем'єр-лізі, це говорить багато про що. Засмучені футболісти Ньюкасла залишають футбольне поле. Ну а радісні футболісти Динамо подякували своїм вболівальникам за підтримку. І це особливо приємно, коли футболісти не забувають про цю свою місію, незалежно від результату матчу. Сьогодні динамівці виграли, але у спорті без поразок не буває. І тоді, коли динамівці програють, вони теж повинні дякувати своїм вболівальникам. Тоді трибуни стадіонів Динамо, Олімпійського, де виступатимуть динамівці, будуть заповнюватися значно більшою кількістю вболівальників, ніж коли цього факту не буде. Ну що ж, перед цим матчем тут лунала пісня групи ДДТ «Осінь», пам'ятаєте? «Осінь» вновь напомнила душе самим главним. Дійсно, нам не вистачало такої Ліги Чемпіонів. Ліги, в якій Динамо грає так, як воно вміє грати і виграває. Футболісти Ньюкасла можуть передавати привіт Джонові Бересфорду, який вже давно на пенсії. Сьогодні динамівці здобули перемогу. Ну і чекаємо, Валентин Щербачов буде брати інтерв'ю. Спочатку у нас Бобі Робсон. Ну, ви знаєте, чомусь саме
на Україні, ось я про це знову скажу, вирішують, чи можна міняти правила. Disappointing start for you. Did you think 2-0 was a fair reflection of the play? Hardly. I think they might just to have deserved to have won, but the goal came out of the blue and what a delicious strike. I mean, it was a heck of a strike. Ball channeled down the inside right and he hit it first time from 25 yards and went right in the corner. At that time we were every bit as Динамо з перемогою. Нагадаємо, що далі два важких матчі на виїзді. Турин та Роттердам. Ювентус та Фейенор. Схоже, що Ювентус таки виграв 1-0 у цьому турі. І будемо прощатися з вами. Матч для вас коментували Дмитро Джулай та Олексій Семененко. На все добре. Режисер трансляції Ігор Свірідов. До побачення. Програму представляли спонсори Ліги чемпіонів УЄФА, Форд та PlayStation. Що зробить дитина, якщо загубиться? Я не знаю. А я почекаю, доки не прийде мама. А в мене телефонна картка, я мамі зателефоную. Зателефонуй, де ти? Чарівніше за магію давніх друїдів. Ритмічніше за кельтські бойові барабани. Неймовірніше за всі дива Святого Патріка. Їх супроводжує феноменальний успіх. Вони скорили увесь світ. UMC Business для вашого успіху представляє володар танцю, ірландець Майкл Флетлі та його дивовижне шоу.